Стартували. Дитячий дошкільний заклад «Янголятко», що у селі Микитинці Івано-Франківської міської ради, розпочав роботу. Нагадаємо, що садочок урочисто відкрили у серпні. І до цього дня тривала клопітка робота щодо забезпечення малечі та вихователів усім необхідним для початку навчання. Перший день навчання – це насамперед хвилювання, кажуть у дитсадочку. Адже врешті наповнився він дитячими голосами, сміхом. Здійснилася мрія багатьох, хто був причетний до його появи. І моя мрія, і мрія всіх отих діточок, батьків, села, спільними зусиллями дякувати Богу, дякувати Миколайку, що подарував нам таке свято. Він, правда, до нас дуже довго йшов, йшов з запізненням, але я думаю, діткам буде все одно радісно сьогодні, і ми тішимося всією такою родиною, дошкільною, родиною села, що ми маємо такий дошкільний заклад «Янголятко», раді вітати кожну дитинку. Якийсь час триватиме адаптаційний період, аби малеча поступово привикала до нових умов, до своїх однолітків, до вихователів. Найбільше радіють події батьки маленьких новоселів. Дуже-дуже чекали, не пройшли в електронній черзі в той садочок, що ми стояли на чергу. Дуже чекали на відкриття цього садочка. Дуже раді, що запрацював, що такий гарний, що так гарно все пороблено. Ремонти, ігрушки всі, іграшки нові, виховательки дуже чудові, спілкуються з дітьми. Хоча нові є, і що тільки прийшли на роботу, дуже гарно прийняли дітей. Діти ще знайомляться, сьогодні тільки перший день, знайомляться, спілкуються. Дехто не йде на контакт, але з часом, я думаю, все буде добре. Ми чекали цієї миті, певно, з рік вже. Бо жінка каже, що вже і вдома задаються діти, хоче працювати, а це для нас це дуже важливо. Він поки що на місці не сидить, я не знаю, що з ним буде далі. Але я надіюся, що він слухняний і з дітьми дуже гарно знаходить спільну мову. Проблеми ще є, каже директор дитсадочку. Є ще над чим працювати. Так, поблизу будівлі ще не вистачає прогулянкових майданчиків, які вкрай будуть необхідні навесні. Але всередині приміщення усе готове до прийому діток. Ми подумали, щоб дитина мала і на чому малювати, і все інше. Все закупили для діток. Так що батьки, я думаю, мають бути тільки вдячні. В нас тепленько, затишно. Буде укомплектовано 5 груп, тобто вже укомплектовано. Це в середньому у нас буде 140 діток, 145, так по максимуму. Згідно зі штатними нормами, у садочку працюватимуть 40 працівників. Вимоги до них дуже високі, каже керівник, адже не кожен може і вміє працювати з такими маленькими дітками. Тому оцінки кожному виставлятиме сама малеча, адже саме вона має почувати себе тут якнайкомфортніше.